Друзі, привіт! Сьогодні у нас буде білінгвальне відео. Я знаю, ви всі відпочиваєте, але я хочу зробити таку бомбочку вам завтра на ранок, коли ви проснетесь і побіжите дивитися, що ж там цей неадекватний Ташбаєв, що він там вже таке знову замутив. І взагалі, да, трошки приходиться займатися не тільки суспільними справами, а також трошки шоу-бізнесом. Ну, правда, бізнесом це важко назвати, тому що ну, ніяких грошей за це чомусь якби, отримати не виходить. От. А також тим, кому повезло дивитися це в прямому етері, я вас поздоровляю. І я дякую вам за те, що ви приєдналися сьогодні, незважаючи там на пізній час дуже і все таке інше. Чому в прямому етері? Тому що в прямому етері нічого не можна вирізати, розумієте? І з цієї пісні, яку співає да, людина, ну, слів уж точно не викинеш. Прямий етер для мене є одним з засобів саме чесного спілкування. Тому прямий етер, вибачаюсь. Отже, хочу вам почитати спогади колишнього офіцера КДБ, який спочатку працював, дуже багато років він працював, він народився в Нью-Йорку, в сім'ї професійного розвідника совєтського, якого потім щось з ним сталося у досить молодому віці, в 38 років чи скільки. Жінка його стала медсестрою в поліклініці КДБ в Москві. А син підріс, і його швидко завербували, запропонували роботу, як сину відомого офіцера, да? Щоб була традиція сімейна, чекістів, дзержинців. Да? Це люди чекісти і дзержинці, да? Ми знаємо таких. Да? Саме ці люди займалися, чим вони займалися? Ну, вони багато чим займалися, але якщо ми подивимося на це в українському ракурсі, то ці люди займалися, якщо хтось не знає, фізичним знищенням найкращих представників української нації, які мали сміливість заявляти про те, що українська культура і українські традиції не мають нічого загального з цим homo sovieticus, да, цим нелюдським режимом. І ті, хто хочуть мені сказати, ну це все було при Сталіні, а потім було інакше, ні. Льва Ребета і Степана Бандеру вбили вже не при Сталіні, вже після Сталіна їх вбивали. Добре? І це перше. І друге, інтелігенцію відправляли, як мінімум, концтабора радянські, навіть під час золотої так званої епохи Брежнєва. Хто цього не знає. Бо самим головним біллю було великим для КДБ це Прибалтійські республіки радянські, які постійно дивилися у сторону Заходу, і Україна, а конкретно українська і насамперед творча інтелігенція. Да? Ну, давайте почитаємо. В 82-му році, чи трохи раніше, ну це було вже після Олімпіади, я пам'ятаю, мені було 10 років, я дивився наш ласкавий мішка, да, всі ці діла. В Греції КДБ вирішило відділ, який займається конкретно інтелектуалами, відділ, який займається пропагандою, літературою, відділ, який займався такими людьми, як академік Сахаров та інші люди, які мали якісь дисидентські, скажімо так, настрої, цей відділ займається Грецією. І в Греції вони вирішили з публікації БСЕ, так званої, тобто це Большая Совєтська Енциклопедія, де історія і багато різних речей. Це явно була не енциклопедія Британика, да, де все написано так, як воно було, а Большая Совєтська Енциклопедія – це був такий досить великий важіль ідеологічного впливу на людей, які, ну, якби не дуже зовсім капіталістичному світі, що можна сказати про Грецію, це така нація, яка
ну, більше любить відпочивати, ніж працювати. І в них є такі особливості, які закінчуються досить часто економічними кризами. Ну, це така культура просто. От. І вони починають публікацію цієї «Большої совєтської енциклопедії», і при цьому КДБ задіює, звісно, воно ж не просто прийшло своїх людей, воно задіює греків для цього. Да? І газета одному з греків, який не вистачало грошей, йому запропонували заснувати газету, він дуже-дуже про неї мріяв. І що тут відбувається? Газета отримала названня «Етнос» – «Народ». Я не можу сказати, наскільки вона була народною, але сумнівів в популярності етноса не було ні у кого. Тираж газет увеличувався постійно. Мені не приходилось зустрічатися з нашими розвідчиками, працювавшими в Афінах. Мало того, кожен раз я нарушав один із приказів председателя КГБ, по якому сотрудник любого управління, виїжджаючи в зарубіжну командировку, був обязан ставити в ізвісність об этом резидентуру ПГУ в соответствующей стране. Я не делал этого потому, что хорошо знал, на какую-то существенную помощь рассчитывать не стоило, а я навряд ли мог бы быть полезным людям, работавшим в стране по несколько лет. Уменьшалась и возможность быть проданным с потрохами. Число предательств и побегов разведчиков в ПГУ и ГРУ отнюдь не сокращалось. Горько лишний раз вспомнить о том, но из песни слова не выкинешь. Среди тысячи порядочных людей, работавших в разведке, находилось слишком много предателей. И рисковать я не собирался. Далі він розказує про те, як поступово ЦРУ та британські спецслужби зрозуміло, що відбувається, і далі він пише наступне. Первый звонок прозвенел в 1982 году. В приложении британского еженедельника «Экономист Foreign Report» появилась статья «Россия и Греция», где, помимо прочего, утверждалось, что «Этнос» субсидируется СССР. И даже указывалась сумма – 1,8 миллиона долларов. Я не буду рассказывать тут дуже багато, як ці греки запроданці, повністю куплені КДБ, між собою сварилися, як вони там розбиралися, як це все вилазило, там і суди в них були, і все. Я просто хочу вам продемонструвати, що період з 80-го, да, по, я думаю, до кінця, ну, радянського режиму в Греції КДБ на ідеологічному рівні, на рівні інтелігенції, да? Хто у нас відноситься до інтелігенції? Письменники, да? Досить активно працювало. Так от, нещодавно, ви знаєте, я зробив такий жест, благородний, але не все є таким, яким воно виглядає, пам'ятаєте це. Я знав вже, що я робив. Розвідка наша, яку ми зараз створюємо, якщо хтось думає, що це все слова, ні, це не слова, люди працюють. І я дуже вдячний, що саме наша розвідка дала мені перший дзвіночок. Відносно, відомо, вона не хоче, щоб я називав її блогером, давайте її називаємо користувачем Фейсбуку, Оксаною Ксантопулос, яка дуже багато пише про те, як в країні все погано, який Порошенко нехороша людина, як вони знущаються над людьми і все таке інше, от вони всі погані, але при цьому пані Олена якось поводить себе досить скромно, коли, ну, логічно, люди очікують, що вона запропонує, що саме треба робити. Пані Олена пропонує просто, ну, всім-всім зібратися разом. Чи є пана Олена такою наївною, що вона не може зрозуміти, що українці, сучасні українці, зібратися разом не можуть. Вони зберуться разом тільки, коли, я не знаю вже, яка подія буде досить страшна, тоді люди більш-менш зберуться разом. А так, в таких умовах, там, щоб там Порошенко, наприклад, позбавитися, чи ще щось таке, люди разом не зберуться. І от мене стало цікавити рівень наївності пані Олени. Бо вона також почала ображатися на мою відповідь на ті запитання, які вона поставила, прикріпившись до цього таке відео, яке якби не повністю мене правильно характеризує, яке, я казав, вирвано з контексту. І
Вона дуже обурилася на мої відповіді, вона вважає, що це не відповідь. І багато людей стало писати, а що вже не можна вопрос задати по цьому конгресу, що це за конгрес такий, що не можна там питання якесь поставити. Це незважаючи на те, що на питання по конгресу я відповідаю, ну, вже мінімум 2 місяці досить ретельно. Да? Будь-яке питання можна мені задати в прямому етері. І тут мені почався такий когнітивний дисонанс. На що я звернув увагу, що тексти у пані Олени досить високого інтелектуального рівня. А от поведінка в цій ситуації якась мені здалася підозрілою, якби не відноситься, не корелюється з цим високим рівнем, бо високий рівень людини, яка ще до того ж сказала, що дивилася практично всі мої відео, якось поведінка ну зовсім не зійшлась, розумієте? Бо людина такого розумного розвитку і маючи стільки інформації, ну, не може себе поводитися, наче, ой, я тільки що прийшла, розкажіть мені, що тут відбувається. Розумієте? Мені це виникла підозра з цього, і потім наша розвідка почала працювати, і мені одразу отримав інформацію про те, що пані Олена у нас працювала на КДБ. Я трошки здивувався, ну, всяке буде, буває, слухайте, люди по-різному життя складається і все таке інше. І потім мені сказали, що біографію знайти неможливо. Біографія була, здається, російською мовою. Біографія щезла і навіть не можуть підняти зараз кеш, бо пройшов деякий час і навіть там, здається, очистилось. Ну, у людей, якщо буде час, вони ще попрацюють, може щось знайдуть. Ну, мене це так особливо якби не цікавить, бо я не вважаю, що для якихось таких з'ясувань треба ресурси, які в нас і так не дуже поки що розгорнулись, використовувати. У нас вбивці ходять по свободі і нам є чим займатися, повірте мені. На слово, да? От, ну, тим не менше, на грецьких джерелах, які, якби, літературні джерела, знайшлась інформація. І ці імена, до речі, тут ще одне не вказано, мені доповіли, які ця людина використовувала різні імена. І в той момент, ще до отримання цього матеріалу з грецьких ресурсів, вже знаючи все те, що мені доповіли, я зрозумів, чому ця людина ховає обличчя, чому немає нещодавніх світлин цієї людини, чому нічого не відбувається. Бо це є і справді людина, яка працювала в злочинній організації тоталітарного режиму, який займався знищенням інакомислля, який займався знищенням творчої інтелігенції, фізичним в тому числі. Коли КДБшник становиться, КДБшник становиться письменником, то, як правило, це, ну, як мінімум, покаявшийся КДБшник. Як мінімум, він показує своє обличчя і він розповідає про те, що було, з чим він погоджується по сьогодні, з чим він не погоджується. У випадку з пані Оленою, ми бачимо людину, яка, ну, мені здається, вона залишилася КДБшником і продовжує жити за цими КДБшними правилами. Тобто не світитися псевдоніми, там, написала, ну, то таке справа, соціальні мережі захищають, якби, її персональну інформацію, все таке інше. Ну що, давайте почитаємо переклад з греческого. Екатерина Граф, літературний псевдонім Єлени Богатирьової. А Єлена Богатирьова мені вже доповіли було. Єлена Богатирьової тире Ксантополос родилась 31 июля 1956 года в Ізмаїлі, Україна. Училась в Київському государственном університеті на факультеті іностранних язиків. Ну, я поясняю. Київський державний університет або Московський державний університет, всі, хто там був на ін'язі, всі ці люди проходили стандартну перевірку і вербовку органами Держбезпеки Радянського Союзу, тому що їм
потрібні були люди там достатньо розумового рівня і з знанням язиків, да, мов інших країн світу. Бо ну саме з таких людей потім робили нелегалів, як правило. Ну, іноді вони працювали при посольствах, тобто будучи легалами за термінологією так званих дзержинців, да? Це співпрацівники КДБ. В 1976 году вийшла замуж, а через год родился син Никита. Работала переводчиком в агентстве «Интурист», а затем в КГБ в Україні. Тобто вона працювала на КДБ, в «Інтуристі», де вони обробляли всі, хто приїжджає, да, в країну розвинутого соціалізму. Ну, це все ви можете в мемуарах офіцерів колишніх КДБ все це прочитати, ознайомитися, вивчаючи історію КДБ. Дуже багато там всі ці методи, засоби, що треба робити, як треба робити. Працювали там люди, які не задавали якихось зайвих питань. Працювали чітко, виконували все, як треба, і все таке інше. Тобто, ну, зрозуміло, що це за люди. Затем в КГБ в Україні, де була уволена в званні капітана. Олена Ксантополос, да, для тих, хто ще в танку, у нас офіцер КДБ у званні капітана, як мінімум, а може навіть вже доросла до майора. Бо спочатку вони уходять в запас, а потім вже на пенсію. С 1999 года является акционером и генеральным директором туристической компании в Киеве. Ну, на что треба, ну, я думаю, капитал, да, якийсь. В 1997 году она сделала свой второй брак со своим греческим партнером. С 1999 года живет за пределами Украины, в основном в нашей стране. В нашей стране мається на увазі с перекладом с греческого в Греції. В неї є два онука, ну, імена я не буду називати, не треба тут онуки не при чому. І що сталося? В мене ще були якісь сумніви, і ще до отримання цієї інформації з греческих джерел, я зрозумів, що пані Олена у нас дуже, ну, непроста така людина, ну, скажімо так, з непростим минулим. І я тоді зробив такий крок, щоб перевірити цю воду, да, наскільки вона мутна, я запропонував пані Олені вийти в прямий етер зі мною, поспілкуватися, ну, обсудити непорозуміння якісь і все таке. І при цьому в кінці я написав, що наприкінці етеру я оголошу країну проведення конгресу. І я почав отримувати купу, абсолютно купу повідомлень від делегатів, і всі почали панікувати і казати: «Рустам, ти впевнений? Ти ж сказав, що ти там в останній момент тільки оголосиш», і все таке. Я був впевнений, друзі, я був впевнений, знаєте чому? Тому що я знав, що вона в етер ніколи не піде. Ще навіть до отримання цієї інформації я знав, що вона, що це людина старої КДБ-ської радянської школи. Просто вона трошки загралася, їй трошки, може, там скучно, да? Вона почала писати ці блоги, ну, переживає, може, людина, і все таке. Але тут знову такий дисонанс, що людина, яка переживає і пише про те, що яка влада злочинна, чомусь ця людина, і тепер повертаючись на початок, да? Чомусь ця людина, яка має досить високий розумовий розвиток, яка має досить серйозну підготовку, вибачте, капітан КДБ, це вона не запорола практично жодного завдання. Людина, яка спілкується, я впевнений, що вона вільно англійською мовою спілкується, вже не кажучи про грецьку, це досить серйозний asset, ну, ресурс, скажімо так, для такої служби, як КДБ. Розуміла? І я знаю точно, що ця людина прораховує все до останніх дрібниць. До останніх дрібниць. І тому я запропонував цій пані вийти в прямий етер. При цьому я сказав, що я назову країну. Знаєте, чому я це сказав? А ця остання сентенція, я розкрию трошки свої карти вам, да? Вона мені показала би, чи ця пані співпрацює з існуючою владою і просто є каналізатором людського
незадоволення тим, що відбувається, чи ця пані співпрацює з тими, хто кругами ходить біля корита і хоче до цього корита потрапити. І ті, хто ходить кругами біля корита, а хто не розуміє, коли у вас був президентом Янукович, теж була бригада, яка ходила навколо корита. Ну, яку сильні позиції того президента, а конкретно сильні соратники, да, починаючи з його сина Саші цього, да, там всі інші, не пускала. І ця група людей кружляла і шукала, де ж пробити цю брєж, да, де ж, як же до цього корита дорватися. Так от зараз, ну, в Україні це країна таких дуже якби стабільних традицій, і я вам чесно кажу, що нічого особливо не помінялося. І зараз є група людей, які дуже акуратно, по даним нашої розвідки, по даним розвідки закордонних частин УПА, і дякую вам, хлопці і дівчата, за вашу роботу. Я просто в шоці, які ви ефективні, які ви розумнички. І це тільки початок. Ми тільки розгортаємо свою боротьбу. Ми тільки розгортаємо свою організацію. І на відміну від всіх цих балаболів, які кажуть, що ми всіх знайдемо, і ніхто не буде там, всі будуть покарані, ми не будемо балаболити, ми це будемо робити. Ви молодці. І згідно моїх серйозних, слава Богу, американських джерел, з якими в мене прекрасний контакт, і все я знаю, що мені треба знати, ми знаємо, що зараз є група людей, це було декілька груп, може 2 роки тому, сьогодні це все викристалізовується в одну групу, яка вже розпустила свої пелюстки, чи щупальця, як це правильно сказати, да? І вже під себе взяла з так званої опозиції вже дуже-дуже багато людських і інтелектуальних ресурсів. І ця група вже кружляє навколо корита. І ця група очікує теж пробити десь бреш. Може якесь незадовольство людьми, да? Може якийсь там, ну, майдан чи майданчик, да? Може хтось там щось не таке, щось робить в уряді існуючому і все таке інше. І в плани цієї групи, ну аж ніяк, якийсь Ташбаєвий, як чорт з мішка, да? І якісь конгреси, ну, просто не вписуються, ви розумієте? І наша пані Олена, чи повинен я сказати товариш капітан, ненароком виставляє вопросник, в якому останнім пунктом іде слабка дуже струнка українського народу, де останнім 7-м питанням питається, а чого ж ти на БМВ їздиш? А що ж у тебе Харлей? А що ж тебе те і те? Всі ознаки грабіжників і кривдників українського народу. Розумієте? І до цього так званого вопросничка невинна леді, вона ще підчепила відео, де я, як я сказав, да, розбираю на запчастини якогось чергового совкодрочера. Чергову якусь радянську скотину, яка, я вважаю, що за цих скотів і голодомор був, і знищення стільки людей, і все таке інше. Тому що ці совкодрочери, ну, я вибачаюсь, в мене алергічна медична реакція на них. Може, якось треба справді лікаря, якийсь, може, там, пропише щось. Розумієте? О. І пані робить це. А після того, як моя відповідь, причому я вже третій раз подивився те відео, ні, я сидів, я спочатку їхав в машині, потім я зупинився, я спокійно відповідав на її запитання, як я завжди це роблю, ну, мої інтонації там і все, що завгодно. Єдине, коли я вже став дещо трошки емоційним, коли я почув 7-е питання, тобто прочитав його, де вже людина обговорювала і натякала на те, що я, ну, може, я непосредством живу чи щось таке. Після того, як, ну, вибачте, я 22 роки в Америці, до речі, якщо ви не знаєте. І скільки я заробляю, всі знають. У мене офіціальні є бумаги, я їх зобов'язан показувати при будь-якій серйозній події мого життя, скільки я заробляю. Розумієте? І ця невинна пані починає з моєї реакції на 7-е запитання, коли я сказав, що це совок, обговорювати взагалі статки людини, яка веде чесний засіб життя. Вона починає це використовувати
і робить новий пост про те, як її образили, розігруючи гендерну карту. Тобто вона жінка, я такий хам, да? Мужчинка такий хам. І все інше, і давлячи на всі кнопки, і наприкінці посту вона робить атачмент і таку фотографію невинності молодої. Да? Людина, яка народилася кому-то в 56-му році чи коли. Це взагалі капець, це ж якась, ну я не знаю. Ну. Це ж ну, справжня старушка. Не хочу там ображати когось по віку, але ну, слухайте, ну, стара людина – це стара людина. Тут, при чому тут образи? Я сам становлюсь старим, і я це відчуваю. Розумієте? І от такі в мене думки з цього приводу. Ну і там Ліза Богуцька, бачу, Олена дуже сильно лайкає, та лайкає її, всі ці діла. І Ліза Богуцька потім починає щось видавати по Конгресу, по Ташбаєву, що це щось не так. Я взагалі не розумію. Це після того, якщо продивитися мою стрічку, хто ну, продивляється, дивиться, слідкує за мною, да? Ви жодного слова кривого на адресу Майкла Саакашвілі ніколи не почуєте. Ви почуєте лише мою повагу до цієї людини, як до реформатора, як до людини, що могла стати царем Грузії і не стала, відмовилась від статки, від мільйонів, від цього. Як людину, яка має західну освіту і західний засіб мислення. Як людину, яка емоційно, але цією емоційності він показує свою щирість та чесність і все таке інше. І чомусь, незважаючи на всю мою повагу і підтримку Саакашвілі і всіх його дій, і не просто, що я зараз про це кажу, а на протязі моєї діяльності в Фейсбуці. Ну, ви не побачите, щоб я не підтримав Саакашвілі десь. І мене і міхоботом називали, все що завгодно. Одна з найближчих соратників Саакашвілі, ну, так, по картинкам, я не знаю, наскільки там у них які відносини, наскільки вона є там помічником чи соратником, я взагалі мене ця ієрархія, якщо вона там існує, не цікавить. Но судячи по тому, що я бачив, що там, коли стоїть Саакашвілі, то там стоїть Богуцька, да? От. І Богуцька, сюрприз, да? Пише якісь не дуже гарні речі про Ташбаєва і про Конгрес. І каже, це його Конгрес. Вона навіть не вважає, що це ну, може бути Конгрес народу України. Що це народне волевиявлення може бути, чи ще щось таке. І це викликає, і вони це одне одно лайкають, і все таке. Ви мене знаєте, я не люблю ці політичні спекуляції. Це таке відео, яке досить рідке. Знайти відео, де я буду як шарі там, да, розводити ці спекуляції, хто там, кого, що там, які ці... Ну, ці теорії глобальної змови, в мене ви таке відео дуже нечасто побачите. Мої відео, це я або навчаю, ділюсь своїм досвідом життєвим, я навчаю людей, да? Або я сміюсь над якимось там радянським одороблом. Ну, да? У мене відео всі такі. І або я пропоную якісь ідеї, якісь дії. А оце от лазити в теорію конспірації і без особливих доказів, там, хто там, за ким, хто що робить, я цим займатися не люблю і я намагаюся навіть людей стримати. Но тут така ситуація, ви розумієте, що тут вже, ну, як це кажуть, сліпий не побачить просто. Тут просто сліпий не побачить. Пані Олені, я хочу побажати вийти вже з клазета, вже давно немає СРСР, і КДБшного минулого свого можна не стидатися, тому що це не ізраїльський народ, це український народ. Він дуже добрий, він занадто багато прощає. І ніхто вас на Хрещатику, на Палю саджати не буде за ваші КДБшні погони. Розумієте? І чесність, і щирість починається з того, що треба показати своє обличчя, показати своє життя, буття. І тоді до вас, може, будуть люди ще більше прислухатися і більше вам довіряти. А ховатися за аватарками, ховатися там за строчками, да, на Фейсбуці. Не знаю. Я думаю, що ви
пані Олена Ксантополос, чи Екатерина Богатарьова, чи там ще у вас дві прізвища, я вже не хочу все називати, все це там є. Мені якби нема часу там ці дрібниці всі звертати на них уваги. Я думаю, що ви зробили дуже велику помилку. Не треба було будити лихо, поки воно тихо. Ну ви вирішили. Може вам сказали, може ви ініціативу в свої руки взяли. Ну я не вірю, що капітан КДБ, людина, яка співпрацювала, ну тобто працювала по темі іноземців, і хто ви там, письменник, да? Бо був такий засіб КДБ, щоб людину не палити, а у людини гроші, статки і все, да, за те, що людина робить, то робили якісь книжки, ці книжки публікувались, нікому вони нафіг не треба були, але людина отримала якийсь там гонорар незрозумілий від підставного видавництва. Я не хочу там на ваш писати, ну, письменницький талант, я подивився ваші книжки, но не всі, не всі. І, скажімо так, взагалі я не, книжки – це неправильне слово. Я подивився лише на одну книжку, яка мене зацікавила, де там казка, там набої всі казки, да? І де розказується про дії в Україні. І, ну, я пролистав її до половини в PDF-форматі на інтернеті, і я подивився, що вона складається з різних цитат, з різних газетних там заміток і всього такого. Ну, може у вас про кохання, бо кохання я не заглядував, у мене, чесно кажучи, ну просто немає часу. Може про кохання у вас краще виходить. Ну, натикати цих дайджест зробити, ну, це, ну, я не знаю, якщо це книга вважається, я навіть не знаю, що це за епістолярний жанр такий. Я вірю, що письменник – це той, хто пише від себе. Наприклад, О. Генрі, да? Такий американський був письменник, який на мене мав дуже великий вплив, або деякі інші. І я думаю, що ви, пані Олена, зробили дуже велику помилку, бо ви вирішили, і я чомусь думаю, що хтось вам сказав це зробити, бо ви набрали велику паству, і тепер, якщо вам треба цю паству кудись похитнути, там, чуть-чуть ліворуч, чуть-чуть праворуч, вони навіть цього не відчують. Вони будуть відхилятися, як ви будете так руками пасиці робити. Ну, ви, слухайте, я офіцеру КДБ роз'яснюю, як впливати на свідомість мас, да? Пострадянського простору. Ну, це ж смішно, да? Я думаю, ви зробили велику помилку, бо ви гавкнули. Ви думали, що ви гавкнули на кролика, а ви гавкнули на льва. Розумієте? От. І коли я почав ваше інтелігентне КДБшне свідомість розважати картинами насильства, причому насильство, не погрози були, нічого. Я нічого вам такого не казав і не придумуйте. Ви там дуже класно зманіпулювали. Ні, картинами насильства, які я пережив. Які я пережив від нащадків КДБ, які сьогодні називаються СБУ і МВС. Яким ще мало тих ресурсів, які вони вкрали у народу України. І гідність, і гроші, і все вони вкрали, і на ці гроші живуть. Так вони ще й тетуханів наймають. Вони ще з частини народу України роблять своїх посіпак поліцейських Варшавського гетто. Бо в Варшавському гетто поліцейськими були євреї. Да? А потім їх вже на останньому ешелоні теж повезли в пічку. Угу. От такі справи, пані Олена. Я думаю, що ви гавкнули не на ту тваринку. І вже, я думаю, ви дуже сильно про це жалікуєте. Ну, завдання отримали, да, як Штірліц. Завдання отримав, завдання треба виконувати. Ніколи ви так близько до провалу не були, але я думаю, що в цей раз ви провалилися. Я очікую, продовжую очікувати нашого прямого етеру. У мене є до вас тепер набагато більше запитань, ніж у вас було до мене. З приводу Конгресу. У мене до вас є дуже багато запитань. Як до співпрацівника колишнього злочинної організації, яка займалась фізичним знищенням української інтелігенції. У мене до вас є дуже багато запитань. І гавкнули ви не на ту тваринку. Ви думали, що це заєць. Я можу виглядати зайця, але є зайці з серцем льва. Розумієте?
Наші люди потім трошки розберуться з вашим минулим, трошки більш детально. Зараз просто, розумієте, у нас більш серйозні проблеми. Але розбиратися будемо. Бо здається так, що ви не просто якийсь незалежний користувач Фейсбуку, а здається так, що ви частина матриці, яка розбудована так, що щоб українці не робили, а пути з рук та з ніг ніяк не спадуть. Мені здається, в мене дуже серйозні підозри, що ви частина цієї матриці. І з цією матрицею ми розбираємося. Ці пути ми будемо рвати і різати, якщо треба, то і ножем, або ножицями, або бензопилою, чим завгодно. Но ми людей будемо визволяти. І дай вам Боже розуму та натхнення не бути частиною цієї матриці. Бо якщо ви, будучи частиною цього всього неподобства, вирішили використати маніпулятивні технології над масами і при цьому споплюжити як моє чесне ім'я, так і ідею Конгресу, то ви, пані Олена Богатирьова, є ворогом. А ворогів треба знищувати, да? Треба, як кажуть, слава нації. А як на це відповідають, я думаю, що ви знаєте. На цьому, друзі, я закінчу цю нічну сесію. Я думаю, що Штірліц провалився, причому досить серйозно. Я рекомендував би Штірліцу виходити з шафи, показувати своє обличчя, вибачатися переді мною. Хтось там з людей, які вірять, я не кажу секта, бачите, я не кажу поклонники, да? Хоча бруду на мене вилило стільки, що капець. І головне було, аргументами самими головними були, що пані Олена жінка, то фігня, що вона капітан КДБ, да? А Рустам Ташбаєв, чоловічої статі. Ну то фігня, що він український націоналіст, то теж не має значення, да? Вона КДБшник, а я націоналіст, я їх ворог. Був в минулих генераціях, поколіннях, і сьогодні 21 сторіччя, і ми продовжуємо з цією КДБшною гідрою, тепер у вигляді інших назв спецслужб, а все одно нічого не помінялося, да? З НКВСних часів. Продовжуємо боротися. Це перше, що казали, що вона жіночка нещасна, а я хамло. А друге було те, що вона розумна дуже, в неї такий розум, в неї такі тексти, таке все гарне, і от хтось на це позарився. Розумієте? І я думаю, що пані Олені треба вийти з шафи, показати своє обличчя, і в мене є дуже-дуже багато запитань. І я також чекаю на вибачення за поклеп, за приниження моєї гідності, коли пані Олена сказала, що в мене немає українського громадянства, що я начебто від нього відмовився, що я начебто його на щось там проміняв, граючи на цю карту українців, да, що такий Ташбаєв проміняв своє українське громадянство і разом з ним всю українську культуру і традиції на шматок американського сала, да, у вигляді американського громадянства. Чи щось таке пані Олена таке на мене сказала, що вона відрізняється від мене тим, що вона своє українське громадянство не проміняла, що вона є громадянкою України, все таке інше. І це був поклеп. Я показав свої паспорти, і чомусь я від жодного прихильника пані Олени і від самої пані Олени вибачень за поклеп і приниження моєї гідності як українського громадянина я не почув. Це навіть питання не розглядалося. Ну, а хто перед хамлом вибачається? Правильно? У вас така логіка радянська? Та він хам, та він вбивцею може бути. Але якщо ви зробили щось неправильно до нього, ви повинні вибачитися. Вам не здається? Я знаю, що вам не здається. Що не перед ким ви вибачатися не будете. Василя Стуса і мільйони українців ви відправили на смерть. Червоні комуняцькі уроди. І ви отримаєте від Бога, від долі, саме те, що ви заслуговуєте. Дякую за увагу.